Кожна хвилина сьогоднішнього дня – особливе свято для ось цих дітлахів – вихованців Жмеринської школи-інтернету. Діти почали перед екраном бавитись руками, і це створювало тіні, звичайні там собачки і все таке. Ми з дітками вирішили спробувати створити театр тіней. Свят, давай! Хочемо розбити думку інших людей, що вони думають, що в інтернаті діти набагато гірші. Набагато гірші в своїй поведінці і взагалі як люди, що вони гірші, ніж в інших школах. Ми хочемо цей пріоритет розбити. Це стереотип. Ой, стереотип. Для них цей проект – це якийсь шанс в житті. Коли мрії збиваються, ух ти. Добрый день. Здравствуйте, ребята. А давайте познакомимся со всеми. Девчонки, как вас зовут? Даринка. Даринка, так. Нина. Нина. Светлана. Алина. Алина. Денис. Так, тебя Денис зовут. Вот еще вот молодой человек. Не, Саша звати. Саша. И у нас еще вот самый младший. Максим. Максим. Прекрасно. Мальчишки, девчонки, мечты же сбываются? Звичайно. Вы в это точно верите? Да. Насправді, це такий казковий жанр. Я не можу сказати, що вам вдалося створити казку, щоб аж ми тут рота відкрили. Але це було дуже душевно і цікаво. Thank you.
я в вас очень верю. Я говорю «да». Спасибо. Я не можу назвати ваш виступ досконалим. Я даю вам авансом свій голос «так». Я дуже хочу, щоб ваша мрія збулась. Тому беру дихання і голосно кажу вам «так». Одна маленька мечта большого колектива збулась. А можна вас дещо попросити? Так. Можна з вами зробити селфі? А то. Подожди, не спеши. Селфі-палка. Сідайте хтось на моє крісло. Так. Максим. Давай. Ну? Папа. Всі влізли? Так. Максим, покажи люк. Є!